Видає гучний звук, високу температуру та неприємний запах. Я сиділа на зупинці і дихала бензин. Саме це відчувають дніпряни, коли задовго перебувають біля генераторів, які працюють. То Міністерство охорони здоров'я застерігають, робити цього не варто. Наголошують, від шуму можуть бути психофізіологічні розлади. Від вібрації – проблеми з легенями та серцем, особливо у людей з хронічними захворюваннями. А от шкідливі викиди взагалі можуть загрожувати життю. Із цим погоджуються і екологи. Це дивнодисперсний пил і ці отруйні гази, які викидаються в повітря, ми їх вдихаємо і, відповідно, через легені, через кров це впливає. Генератори небезпечні не лише для людей, а й для довкілля, зазначає еколог. Каже, особлива загроза для рослин. Це процес звичного горіння, тобто і викиди в атмосферне повітря, як в процесі горіння або хімічного окислення. Тобто це діоксид азоту НО2, це оксид сірки може присутній, СО, угарний газ, дрібнодисперсний пил. Але окрім неприємних запахів та шуму, найгірше те, що генератор може вибухнути або створити пожежу, запевняють фахівці. Усе через неправильне користування, тож надають поради, як треба встановити пристрій. Якщо це стіна, яка має прорізи, тобто вікна або двері, відстань повинна становити не менше 6 метрів. Якщо ця стіна глуха, немає ніяких прорізів, тобто вікон або дверей, не менше метра. Ця відстань стосується також до будь-яких будівель, споруд, також автомобілів. Рятувальник додає, особливий ризик вибуху генератора – влітку. Висока температура та підключення під сонцем небезпечні, тому пристрій має перебувати під навісом. Щоб не було прямого сонячного світла на них. Якщо це приміщення, то це обов'язково повинно бути технічне приміщення. Там, де не знаходяться люди, воно повинно мати вентиляцію, тобто постійно провітрюватись. І хоча від генераторів є гучний звук і неприємний запах, дніпряни розуміють, без цих приладів нині ніяк. Краще хай буде електрика з запахом бензину. Чим не буде електрики, коли 40 градусна спека. А які ще альтернативи існують, крім генераторів, аби можна було більш безпечно та екологічно заживити оселю або ж навіть кав'ярню? Про це розкажемо вже згодом у інших випусках новин. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».